Словаччина невдовзі поставить Україні ще 16 самохідних артилерійських установок Зузанна. Також країни планують спільно розробляти новий тип гаубиць. Про це заявила президентка Словаччини Зузана Чапутова на спільному брифінгу з президентом України у Братиславі. За її словами, техніка буде доставлена в нашу державу вже найближчим часом. Також країни планують розпочати спільну розробку нового типу гаубиць та спільне виробництво боєприпасів. Також вона додала, що Словаччина доєднається до розмінування в Україні. Зазначимо ймовірно, йдеться про угоду дав. Но анонсовано міністром оборони Словаччини про постачання протягом року 16 САУ Зузанна для України, на що надають кошти Німеччина, Норвегія і Данія.